Отримали від клієнта дві передні стієчки Mercedes 212, задній привід. Перша отака, балону все, а друга потекла. Видно, що рука весь в оливі, стійка амортизаторів також. Але зараз розберемо, ще передивимось. Розібрали ліву стієчку, та що потекла. Ось навіть шматки відбійника. А балон ось в такому стані. Ось що стається, коли гума потрапляє на, точніше олива на гуму. Ось така краса. Розібрали також праву стієчку. Амортизатор дуже складно заходить і вистрілює назад. Вже робота його некоректна, хоча і сухий. Ну а по балону тут очевидно.